одним з пріоритетних напрямків роботи уряду і Міністерства юстиції є підтримка програми відповідального батьківства, спрощення тих сервісів, які отримують українські громадяни. І один з таких сервісів – це реєстрація народження. Ми запустили пілотний проєкт, який був спрямований на прибирання бюрократії в питаннях реєстрації актів цивільного стану – народження, одруження. І на сьогоднішній день цей проєкт став вже національним, тому що 470 пологових будинків по всій країні є нашими партнерами, в них працюють фронт-офіси Міністерства юстиції. В наших РАКСах, як сьогодні ви побачили, ми так само надаємо урочисту послугу реєстрації народження. Близько 70% всіх новонароджених в Полтавській області за минулий рік були зареєстровані без бюрократії, без черг і без тих негативних радянських елементів, як це було раніше багато років. Я хочу сказати вам дякую за те, що ми народили чергу Полтавську. Тому що Полтавщина така благодатна земля, виростала багато багатьох людей, які сьогодні вважаються в Полтаві. Хай ваша доньку теж колись буде перша черга вашої гордості, гордості всієї нашої безпечі. Вітаю. Для нас це дуже приємно, що нас пригласили, звісно, на таку урочисту подію в першу чергу, тому що якби не всім так можна сказати, визив, так, щоб нас повезло. Нам дуже приємно, звісно, що це для нашої дитини це такий маленький шажок, я не знаю, може, начало життя. Нам, звісно, це дуже приємно.